Богослужіння на День Святої Трійці проведуть більше ніж 980 храмів Дніпропетровщини. Наплив людей очікується до 100 тисяч осіб. Безпеку громадян при цьому забезпечить 1000 поліцейських. Правоохоронці закликають мешканців області повідомляти про підозрілі предмети, залишені без нагляду. В разі виявлення таких речей необхідно звернутися до поліцейських поруч або зателефонувати за номером 102. Організований посилений варіант несення служби на місцях, територіальних відділках поліції, а також місцях проведення цих заходів. З метою безпеки громадян організовані групи, які будуть перевіряти усі дзвінки та повідомлення стосовно предметів, які будуть знаходитись в місцях без нагляду або залишені невідомими громадянами.